Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Сьогодні про таке. Злочин і кара. Чи вдасться черговому мажору винуватцю ДТП у Летичеві уникнути покарання? Чому сезонні овочі не дешевшують? Про підводні камені економіки Хмельницької області. Новини спорту. Хмельничанка – переможниця чемпіонату України з легкої атлетики. Злочин і кара. Чи вдасться цього разу мажору винуватцю ДТП уникнути покарання? Нагадаю, 1 серпня на виїзді з Летичева сталася страшна аварія. Водій позашляховика марки «Тойота» виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з ВАЗом. Чоловік, який був за кермом шістки, його дружина та маленький син загинули на місці. Підозрюваний в здійсненні ДТП 23-річний Євген Неймак нині разом з матір'ю живе і працює в США. І цілком ймовірно, за версією правоохоронців, може негайно виїхати за кордон. Тож для нього вирішили обрати запобіжний захід – взяття під варту. Джип «Тойота» на шаленій швидкості йде на обгін. Далі виїжджає на зустрічну смугу і одразу ж врізається у шістку. Водій автомобіля «Ланд Крузер Тойота» грубо порушив правила дорожнього руху України, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-21063. Водій ВАЗу – дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції Олександр Гулько. Його дружина та маленький син загинули. У скоєнні ДТП підозрюють 23-річного Євгена Неймака. Останнім часом чоловік живе у США. На Хмельниччину приїхав до тата – летичівського бізнесмена. Одразу після трагедії на дорозі Неймак, за словами свідків, сідає до салону мікроавтобусу та їде. Водночас на місце ДТП прибувають тато та дядько Євгена. Я не бачила, хто був за кермом, але бачила, коли батько під'їхав, забрав вже його. Виходить, друг лишився, і всі там лишилися, аварія вся була на місці, він просто забрав сина і поїхав. І бачила потім вже, коли дядько прийшов і перехилився через вікно і щось там робив в машині. Потім вияснило, що ніби щось він там і міняв кросівки, і стирав. Проте вже за декілька годин Євгена Неймака затримує міліція. Особа, яка обґрунтовано підозрюється у скоєнні даної дорожньо-транспортної пригоди, має можливість залишити межі України. І до цього часу, доволі часто залишала ці межі. Тому з метою запобігання такого виїзду особи за кордон, а також враховуючи тяжкість скоєння кримінального правопорушення, тяжкість наслідків, які наступило, досудовим слідством було прийнято рішення про затримання цієї особи у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, тобто взяття під варту. Процедура обрання запобіжного заходу має відбуватися у приміщенні Хмельницького міськрайонного суду. На вулиці поруч з будівлею збираються громадські активісти, а також родичі та земляки постраждалих у ДТП. Про загиблого сина розповідає батько Сергій Гулько. Це чудова людина. Він нас єдинственний, ми його всю життя оберігали, любили. Він нам поганого слова не сказав. Присутні вимагають справедливості, бояться повторення історії із Дмитром Червонюком, котрий 2 роки тому насмерть збив перехожого та досі перебуває на свободі. Якщо цього нелюда звільнять в залі суду, якщо не буде він під вартою, то ми будемо блокувати виходи, ми не дамо суддям вийти, тому що це не є нормальним. На сьогоднішній день молода сім'я загинула, через п'янство за кермом. Це черговий раз, і ми не маємо допустити справу Червонюка під номером 2. Ми хочемо звернутися в консульство Америки в Києві, щоб його лишили віда на жительство і щоб його судили тут. І це ми будемо добиватися робити. Тому що втечі не допустимо, бо вилетіла мама з Америки. Добиватися його звідси, щоб його спасати. Адвокат потерпілої сторони Олександр Поліщук каже, наразі відкрите кримінальне провадження за 286 статтею. Це скоєння ДТП, що спричинило смерть людини. За це передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Окрім того, захисник клопотатиме про звинувачення у адміністративних правопорушеннях, керування у нетверезому стані та залишення місця події. Ми будемо клопотати перед слідством, щоб відкрили кримінальне провадження за із цією статтею залишення місця події, не надання допомоги. Клопотання слідчого написано, що в стані алкогольного сп'яніння. З цього я можу зробити висновок, що в слідчого вже є висновки медиків про те, що в крові Неймака було алкоголь.
А ось у іншої сторони своя версія подій. Батько підозрюваного В'ячеслав Неймак переконує, за кермом автівки був не його син. Є свідки також, які бачили, де хто сидів, хто на якому місці сидів, хто звідки виїжджав, хто як їхав. Будемо доказувати. Тобто за кермом вашої Тойоти хто був? Був Молчанюк. І він? Він міліціонер? Якого він міліціонер. Землякам потерпілих, громадським активістам та журналістам не одразу вдається потрапити до зали суду. Спочатку суддя жадає, аби засідання відбувалося за зачиненими дверима. Усне звернення теж вважається клопотанням. Ми просимо громадськість, преса, журналісти, аби ви своїм рішенням дозволили відеозйомку. Коли людям таки дозволяють увійти до зали, слово бере адвокат підозрюваного. Він заявляє, що не встиг ознайомитися із матеріалами клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, а також наполягає на відводі судді. Мені не дали матеріалів. Клопотання про обрання запобіжного заходу. Слідчий зобов'язаний надати матеріали, якими обґрунтовується підозра. Однак серед тих матеріалів немає одного документу. Під розлючені вигуки присутніх та оточений щільним кільцем охоронців, кілька слів у свій захист каже Євген Неймак. Його версія подій співпадає зі словами батька. За кермом Тойоти був не він. Та переконує, за кордон тікати навіть не збирався. Можуть розказувати, що зараз, не зможуть піти. Зараз система визначає. Отож, вже вечір, а рішення суду щодо запобіжного заходу ще нема. Оголошують перерву. А чому ви не попросили вибачення за скоєне? Я ще попрошу, дуже добре попрошу. Я в Бога попросив вже. Кожен день прошу в Бога. Розумієте? З церкви не виходжу. І в них попрошу. Хай тільки трошки вговтаються, щоб вони мене зрозуміли. Ближче до 9-ї вечора суд таки обирає для Євгена Неймака запобіжний захід – взяття під варту аж до 27 вересня. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Овочі не падають в ціні. Приміром, огірки коштують в середньому від 7 до 10 гривень за кілограм, помідори – від 5 і вище. Не назвеш дешевими цибулю і часник. Високі ціни на овочі, на думку фахівців агропромислового комплексу краю, тримаються через загальне здорожчання життя. Йдеться про валютні стрибки та їхні наслідки. Ще одна проблема – овочівництво в області не цікавить великих товаровиробників. Чому? Знає Анна Михайловська. Аби бути здоровим і жити якісно, кожен має з'їсти за рік 95 кілограмів картоплі та 110 кілограмів овочів. Це медичні норми. Приміром, капусти протягом року потрібно спожити не менше, як 28 кілограмів. Помідорів та огірків – 25, моркви та буряка – 18, цибулі та часнику – не менше 10. Необхідна умова для цього – овочі мають бути доступними. І сьогодні, кажуть фахівці, Хмельниччина цілком забезпечує власні потреби. При середній урожайності, яка склалася в нас на даний час, на минулий, позаминулий рік, це близько 200 центнерів з гектара ми отримуємо овочі, в принципі покривається, самозабезпеченість населення покривається за рахунок валового збору, який вирощує саме населення, бо сільськогосподарські підприємства вирощують овочі дуже не на значних площах. Наприклад, в цьому році це в сільгосппідприємствах вирощується всього 460 гектарів овочевих культур. Овочівництво серед великих агрофірм чи господарств області популярності немає. Наразі в краї вирощують овочі лише три підприємства – у Красилівському, Теофіпольському та Чемеровецькому районах. Головна причина – відсутність налагоджених ринків збуту, кажуть спеціалісти. Організованої мережі магазинів, яка б торгувала овочами, які вирощені на наших площах. Це в першу чергу. Раніше цим займалися завод контори чи райспоживспілка, зараз цього немає. Серед негативних чинників і жорсткі умови щодо кондиційності овочів, які виставляють товаровиробникам у торговельних мережах. Цьогорічне здорожчання овочів пов'язують також із тривалою посухою. Щоправда, цей фактор знавці головним не називають. Ті овочі, які вирощуються населенням, вони в основному на поливі, вони поливаються, тому не можна сказати, що там щось, що це саме посуха дає старт росту цін. Скоріше за все, збільшення ціни все-таки напряму залежить від курсу валют, від того, що все дорожче в нас, навколо нас.
При всіх за і проти хвилюватися про забезпечення краян овочами не потрібно, кажуть у департаменті агропромислового розвитку. Адже наразі ринки краю наповнені не лише подільською продукцією, а й привезеною з інших регіонів держави. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. У 8 районах Хмельниччини розпочато третю фазу проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В Новоушицькому, Чемеровецькому, Старосинявському, Шепетівському, Ізяславському, Віньковецькому, Білогірському та Волочиському районах планують втілити в життя 32 мікропроекти. У ще двох районах – Красилівському та Городоцькому – буде реалізовано економічні проекти. Тут планують створити 4 сільгоспобслуговчі кооперативи. За період першої та другої фаз було реалізовано сотню мікропроєктів на загальну суму понад 16 мільйонів гривень, повідомили в обласній раді. Особливо високу ефективність продемонстрували інноваційні проекти, які зменшили для громад витрати на опалення вдвічі. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск краю. Ми продовжуємо. Додаткові знання чи зайві витрати або про шкільний бізнес на Хмельниччині. Війна, що нас змінила. Про військового з полонного, котрий потребує допомоги. Новини спорту. Хмельничанка – переможниця чемпіонату України з легкої атлетики. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков анонсував створення патрульної поліції в Хмельницькому. Про це він повідомив на своїй сторінці Facebook. Цитую. «Найближчий крок патрульної поліції у Хмельницькому. Починаємо. Побачимося в четвер». Кінець цитати. Нагадаю, президент України Петро Порошенко 4 серпня підписав закон України про національну поліцію. Про що також зазначив на своїй офіційній сторінці в Facebook міністр Арсен Аваков. На Хмельниччині впіймали на гарячому чиновницю Кам'янець-Подільської міграційної служби. До неї звернувся місцевий житель, аби якнайшвидше отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Чиновниця погодилася пришвидшити процедуру оформлення документа, але за таку послугу попросила 1600 гривень. Під час передачі грошей жінку викрили співробітники прокуратури та Служби безпеки України. До суду спрямовано обвинувальний акт за одержання хабара. Наразі жінка перебуває під домашнім арештом. Її відсторонено від посади, повідомляє обласна прокуратура. Шкільні посібники – додаткові знання чи зайві витрати. Батьки учнів області обурюються, що в деяких школах нав'язливо пропонують придбати непередбачені законом навчальні матеріали. Це різноманітні зошити з друкованою основою, хрестоматії, посібники з практичними завданнями. Саме вони, на думку вчителів, допомагають учням краще засвоїти знання. Здавалося б, все на благо дітей. Однак батьки вбачають тут зовсім інші інтереси. Це все відбувається наступним чином. Вчитель на зборах оголошує певний список додаткової літератури. Він такий собі довжелезний, але вчитель при цьому наголошує, що без цих книжок, аж ніяк, не зможуть діти вчитися. Та це зовсім не відповідає дійсності. У департаменті освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації нас запевнили, для здобуття знань достатньо підручників, які безкоштовно видають у школах. Повністю весь навчальний матеріал подається у відповідному підручнику. А зошит з друкованої основи, він якраз дає додатковий засіб, в якому може учень перевірити, засвоїти свої знання. Тобто, уже в практичному використанні він має бути використаний. Таких додаткових посібників в одного учня може бути до 10, і не завжди їх використовують саме на уроках. Зазвичай школярі працюють із додатковою літературою вдома. Це, на думку нашої героїні, значно збільшує навантаження на дітей. В дитини крадеться час, дорогоцінний час, під час якого вона могла б читати, вона могла б відпочивати, вона могла б займатися спортом, танцями, малюванням. В результаті вона сидить над цими тестами і витрачає час і втомлюється страшенно. Однак ані чинне законодавство, ані батьки не можуть зламати налагоджену вже протягом років схему купівлі-продажу. Напевно, це така собі ієрархічна драбина. Вчитель має з цього, я думаю, не дуже багато. Директор трошки більше, відповідно, в управлінні освіти ще більше, і, відповідно, всі ці откати йдуть в Міністерство освіти. І ніхто не згодиться про це говорити відверто. Всі будуть казати, це ж батьки, це ж вони самі, це ж їхнє рішення, вони хочуть дітям дати найкраще. Те, що такий шкільний бізнес на Хмельниччині набув уже чималого розмаху, відчувають і продавці книгарень. Вчителі займаються не тільки навчанням дітей, а займаються продажем підручників, посібників і зошитів. Вони збирають у батьків гроші на це,
Ну, без фактів я не можу сказати, але батьки приходять і говорять, а у вас, наприклад, 15, а в нас зібрали по 18, по 20. Школу перетворили на торговий дім. Слідкувати за тим, аби у школі не процвітали книжкові побори, повинен керівник навчального закладу. Саме він відповідає за престиж школи, впевнений директор спеціалізованої ЗОШ номер 6 Андрій Попик. І за своє дітище відповідає головою. Централізовану додаткову методичну літературу ніхто не закуповує. Фактично це на сьогоднішній день повинно визначатися виключно позицією батьків. Що вони, якщо вони вважають за потрібно, що ця література потрібна для їхніх дітей, вони можуть індивідуально це питання вирішувати. А вчитель не радить, не пропонує нічого? Він може їх ознайомити, але наполягати на тому, що весь клас повинен придбати, це вже є, виходить за межі компетенції вчителя. Тому питання, розвивати бізнес у школі чи ні, вибір кожного. Пам'ятайте, ніхто не має права лізти у ваші кишені і змушувати робити те, що вам не до вподоби. Надія Білова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Війна, що нас змінила. В минулому будівельник, тепер військовий. Буремні події на Сході змінили буття не одного українця. Хтось зібрав речі та покинув рідну домівку, тікаючи від постійних обстрілів. А хтось ще не щодня засинає під гуркіт гармат. Далі про військового, який полишив мирне життя та вирушив на Донбас обстоювати незалежність України. Військовослужбовець родом з полоного, за спеціальністю електромонтер, працював на будівництві. Та його життя змінилось після сумнозвісних подій в Криму минулого року, котрі переросли у війну на Сході. Дії країни-агресора щодо анексії Криму він вважає неприпустимими. А після початку бойових дій на Донбасі Сергій пішов до військкомату. Я спочатку пішов у воєнкомат, записався, але там пройшов місяць-два, толку не було з того. Я поїхав на Майдан, там записався в Айдар, добровольцем. Ну і так з липня місяця, до того часу, поки поранили, до листопада. Воював. Військовий запевняє, в їхньому батальйоні воюють справжні патріоти. В Айдарі дуже такий дійсно патріотичний дух. Це наш командир, батя, так він поставив, що в нас все так, ну, для України і для народу. Все, ми дійсно йшли в бій з думкою про Україну і про народ України. І дуже багато безстрашних хлопців, дуже багато молодих хлопців, які безстрашно йшли в бій. Допоки Сергій виконував бойові завдання на Сході, вдома на нього чекали рідні. Чоловік зізнається, коли вирішив іти на війну, рідні не перечили. Хто вас вдома очікував з фронту? Мама, син. А як вони сприйняли сестра. Звістку про те, що ви йдете воювати? Ну, нормально. Вони не перечили вашу мову? Ні, не перечили. Майже рік тому військовий потрапив у засідку та отримав ворожу кулю в ногу. Тож тепер він уже 9-й місяць лікується. Та попри це Сергій не втрачає віру в перемогу, а побратимам та військовим взагалі радить. Не боятися, саме головне. Щоб не боялися. Щоб трималися друг за друга. Військовослужбовець планує повернутися на буремний схід, аби й надалі боронити незалежність та суверенітет України. Проте наразі він потребує вашої допомоги, адже лікування пораненої ноги потребує чималих коштів, яких у родини просто немає. Тож, якщо ви маєте бажання допомогти військовослужбовцю, можете зв'язатись з його дружиною Оленою за номером телефону 097-447-43-30. В лікарні Маріуполя помер подолянин сапер Дмитро Загородній, один з двох військовослужбовців, які підірвалися на розтяжці, встановленій ворогом. Про це повідомили у прес-службі військової частини, де служив наш земляк. Сапери отримали завдання розмінувати ділянку поблизу села Кримське Луганської області. Дмитру Загородньому та Олексію Ярмолюку вдалося зняти одну міну. Під час знешкодження другого боєприпасу пролунав потужний вибух. Хлопцям досить швидко надали медичну допомогу, але врятувати життя Дмитра не вдалося. Травми виявилися несумісні з життям. 26-річний Дмитро Загородній був призваний з села Рідка Теофіпольського району. Вдома його чекали дружина та мати. Готується подання для відзначення Дмитра Загороднього та Олексія Ярмолюка державними нагородами.
Хмельничан та гостей міста запрошують на «Океан любові». Саме таку назву має виставка фотохудожника Миколи «Заварики». Світлини автора сповнені любові до природи та відкривають глядачу унікальний підводний світ. Для довідки, Микола Заварика родом з Маріуполя. В квітні 2010 року на міжнародному фестивалі підводного зображення «Срібна акула» здобув гран-прі за найкращу підводну фотографію. Відкриття його виставки у Хмельницькому відбудеться 6 серпня о 16 годині в міській студії фотомистецтва. Хмельничанка Марина Бех – переможниця чемпіонату України з легкої атлетики. Ці змагання відбулися в Кіровограді. Марина змагалася у стрибках в довжину. Хмельничанка стрибнула на 6 метрів 60 сантиметрів, показала результат майстра спорту міжнародного класу. Марина Бех розпочала займатися легкою атлетикою з 11-річного віку. Після 3 років постійних тренувань зосередилася на стрибках у довжину. Нарешті десь в віці 14-15 я зрозуміла, що це дійсно моє, напевно, все-таки віці 14, тому що я тоді настрибала хороший результат, на чемпіонаті України була в призах, там, де дівчата були набагато старші за мене, і тоді з того моменту, напевно, вже так пішло, і, грубо говоря, що я зрозуміла, що це моє життя, яким я хочу жити і продовжувати свою спортивну кар'єру. За плечима спортсменки уже десятки виступів на всеукраїнських змаганнях. Найголовніше серед них – це чемпіонат України з легкої атлетики, де зібралися найсильніші легкоатлети країни. В секторі була достатньо напружена така боротьба, і всі до останнього боролися за свою перемогу, за свої місця. Стрибки в довжину – це такий вид, що від конкуренток до останньої спроби можна очікувати будь-що. Тобто кожен може зібратися і показати високий, достойний результат. І у нас все-таки в Україні є дуже сильні дівчатка, які також далеко стрибають. Незважаючи на запеклу конкуренцію, Марині вдалося показати найкращий результат і здобути золоту нагороду. Це перша моя перемога на дорослому чемпіонаті України літньому, тому що зимою ми також перемагали. От. І можна сказати, це такий невеличкий початок, внесок в дорослий спорт. 660 – це якраз і є норматив майстра спорту міжнародного класу, ну, по якому я настрибала і в зв'язку з цим виграла чемпіонат України. Тренер спортсменки пророкує їй хороше спортивне майбутнє. Ну, змагань дуже багато, змагань різного рівня, починаючи від рівня чемпіонату України, кубків України, закінчуючи комерційними стартами, та саме головне це, ну, скажімо так, те, на що розраховує і мріє кожен спортсмен – це Олімпійські ігри. Тренер Марини Бех переконаний, що його вихованка надзвичайно сильна і талановита спортсменка. І вона має усі шанси потрапити уже на наступні Олімпійські ігри. На цьому ми прощаємося з вами. До побачення. 5 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 15, плюс 20, в день 28-33 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 16-18 градусів, в день стовпчики термометрів покажуть 29-31. У наступні 3 доби збережеться спекотна погода, опадів не передбачається.